сьогодні актриса рівня Ольги Сюмської. Це багата жінка чи ні? Ну, ми знаємо, що, наприклад, Меншиков за один знімальний день бере 10 тисяч доларів. Зараз ну, він Дмитре, знімається в фільмі. Дмитре, ви прекрасно знаєте, як цінують наших акторів. І все, ну, одно, все одно московські актори, вони домінують. Якщо московський актор просить від 500 доларів і вище. За день? За день, звичайно. Нашого актора оцінюють від 50. І народні артисти можуть зніматися за таку суму. Я просто знаю ці приклади. І тому це не робить нам честі, і щось треба, звичайно, міняти з цього приводу. Сьогодні. Тільки коли ми, я просто наполягаю на тому, коли ми зможемо вже мати свої закони, які б захищали український кінематограф, тоді ми можемо про щось говорити, тому що вони захищені. У них сьогодні зовсім провідна українська актриса може дозволити собі мати престижну квартиру в центрі в столиці Києва, автомобіль, ходити в ресторани, я не знаю, мати якісь гроші на те, щоб відпочити. Ви можете собі це дозволити? В принципі, я можу собі це дозволити, але про якісь зайві речі, там, про яхти, дачі, я про це не можу помріяти. І ви знаєте, мені цього вистачає. От те, що ви назвали, там, квартира, машина, все це є. Можливо, всього, всієї тієї решти і не потрібно, тому що це, на це все треба час. А я не зможу цим просто займатися. Ціла когорта помічників потрібна.